Ліквідатор Чорнобильської катастрофи Іван Клименко народився на Сумщині. У віці 23 років переїхав до Прип'яті на будівництво атомної електростанції. Про сам населений пункт зараз згадує, як про місто перспективних молодих людей. Хороша природа. Для життя, для людей дуже хороша. На річці Прип'ять. То ми назвали місто Прип'ять. Ліси соснові. Річка рядом, транспортні розв'язки хороші. За ці 15 років побудували 5 шкіл середніх, 18 дитячих садочків, тому що молодіжі, дітей багато було. Я по спеціальності автомеханік. Спочатку працював в автогаражі, коли приїхав на будівництво. В автогаражі будівництва атомної станції. Аварія сталася у вихідний день, згадує Іван Клименко. В той час його в місті не було. Я поїхав в село, і на другий день я почув, що аварія на станції від пастухів. А пастухам перенесли звістку ті, які працювали у третю зміну. Говорить, коли повернувся з села, в місті про наслідки аварії ніхто не знав. Ніякої паніки. Тут є, я ж говорю, що у нас місто молоде було. 10:30 ранку. Мамки вийшли тепло, я говорю, на вулицю із колясками. Весілля були. Єдине, що ходили поливомоєшні і їздили, і поливали. Ну, це у нас привично було. Місцева влада про аварію відразу не повідомила. Люди позакривалися, посиділи, бо вже б хоч якось захистилися від цього. Що таке на вулиці у пісочку гратися і весілля проводити, і що таке у квартирі бути. Телефони працювали міські, міжгородку відключили. Іван Клименко повернувся з села, де була дружина. Вийшов тоді на свою зміну з понеділка. А діти також в костюмах, без ніякого захисту. Пожежі вже не було, але стояв такий із тих руїн, стовп, світіння стовп, такий ярко-синім. Через півтора дні після катастрофи почалось виселення, згадує Іван Клименко. Приїхали ми з дружиною, то дочки не було вже, і записка, що і сусідною дівчиною, ну, мама забрала. Свою забирали, дивиться, що наша дома, і забрала нашу. До своїх батьків десь в Овруч, теж недалеко. Але вони пішли на станцію Янів, оцим потягом їхати. А на станції Янів дуже багато туди впало радіації, випало. І вона хватанула хорошо тоді. Тоді виселяли літніх людей, жінок та дітей. Чоловіки залишались на ліквідації. Іван Клименко в той час працював на ліквідації вахтою по 14 діб. Перші сутки, перші часи ми жили хто де. І в школах за 30-метрову зону виїжджали. Сам Іван Клименко під час ліквідації аварії захворів, лікувався в Києві. Написали діагноз променева хвороба. І лікували там. А коли вже обстеження, а коли вже виписували, вже на виписці написали вегетососудиста дистонія. З осені 1986 року родині Клименків дали тимчасову квартиру в Києві. Київляни, звісно, довольні були. Були випадки такі, що і вікна там били. Ну, з 1997 року Іван Клименко проживає в місті Хмельницькому, має інвалідність другої групи. Каже, в 2016 році їздив до Прип'яті, знайшов квартиру, де проживав. Говорить, місто заросло чагарниками і вже зовсім не схоже на те до Чорнобильської катастрофи. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.